Тем временем я покажу, как создать своих персов. Например, берем так, поставлю. А не, у меня тут уже занятый перс. Создать. Да фух. Заходим в магазин, короче. Мої перси. Оцю. Який мен тут не занятий? 19, наприклад. Способності. Защита таким. Наприклад, я вибіру настроїть. Наприклад, будуть вони сильно ось. Ось так. Унизу це, коли воно зажимається на максимум. Я, наприклад, так зробив. Я не маю способності набирати. Зробив скорість. Ні, не так не можна. Треба, щоб було 50 із 50. Хоча создали перса. Можемо настроїти типу атаки, ефекти, фаєрбол, нож, ну, наприклад, роботи метатона, оружие, наприклад, чим ми будемо атакувати? Що це за вишня? Ладно, учёшься. Там дуже довго, пока у нас золото не защитится. Ага. Наконец. Ну всё, сейчас будем тестить. Ой, я скин не выбрал персонажа. У мене вони десь були тут кастомні костюми. А тут він же. Ні, це не то. Ладно, хай буде. Не важливо, що це за персонаж. Так. То за місць фаєрболу я поставлю там. Ну, все.